глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Щойно повідомили про вибухи в корабельному районі Херсона. За даними очевидців, ППО росіян не справилось. Було рознесено всю техніку та склади, які вони туди завозили тиждень. Ще годину тому була детонація в Олешках. Ймовірно, уражено склад із боєприпасами росіян. Внаслідок активних контрнаступальних дій на півдні українським захисникам вдалося взяти у полон окупантів. Полон для росіян – найкращий вихід, бо вони нарешті опинилися в нормальних умовах. У лавах російської армії на півдні дуже великий емоційний занепад та морально-психологічний стрес. Про це розповіла речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Вони розуміли, що покинуті. Ви могли бачити відео у соціальних мережах про те, як вони підіймають білі прапори і, залишивши без збройної підтримки та техніки, змушені переходити та здаватися, відзначила речниця ОК «Південь». На її думку, це виконання тих наративів, які Україна давно намагається довести до загарбників. Найбезпечніший спосіб окупантам повернутися додому – увійти в обмінний фонд, щоб ми могли повернути додому наших захисників. Полонені російські бійці розповідають про те, що у лавах їхнього війська панує розгублений моральний стан. Вони усвідомлюють, що шляхи для відступу у них постійно звужуються і вони майже відрізані. А також розуміють, що рушити уперед у них є наявні сили й засоби, але немає перспектив, пояснила Гуменюк. Тобто ті резерви, які вони змогли сформувати на правому березі, поки що є потужними, але просто тануть на очах під впливом роботи наших артилерістів. Психологічний стан окупантів почав погіршуватися з кожним днем після того, як Україна офіційно оголосила про контрнаступальні дії на півдні на різних напрямках. Це цілком очевидно за їхніми діями, розповідями та спілкуванням з рідними, які ми отримуємо у радіоперехопленнях, зауважила речниця ОК «Південь». Окупанти відчувають, що вони тут чужі та непотрібні. З кожним днем упевненість у тому, що їхні дії можуть бути результативними, полишає росіян. Військовий експерт Олег Жданов пояснив, чому осінь буде для Росії критично важкою у війні проти України. Так, за його словами, жовтень-листопад стане критичним для країни-агресорки, оскільки у військових закінчуються річні та піврічні контракти. Думаю, що так, ситуація погіршується з кожним днем. Ви ще забули про тримісячні контракти на 90 діб, які вже давно позакінчувалися. І, до речі, у них вже є такі поняття, як табір для відмовників – ті, хто відмовився повертатися на передову. Тих, у кого закінчився контракт і вони хочуть написати рапорт, їх не відпускають, тримають у так званих таборах і намагаються примусити підписати згоду на безстрокове продовження контракту. Там дуже серйозна ситуація у психологічно-моральному стані. Саме тому російські військові надають перевагу легкому пораненню. Ліпше мене поранять, і я через шпиталь поїду додому, а потім пишу рапорт і не повертаюся. Але після легких поранень їх все одно не відпускають. Тільки середні і тяжкі, коли вже є втрата працездатності і людина стає фактично інвалідом, тоді їх відпускають. Тому з кожним днем ситуація в Росії з цими контрактами, вона погіршується, зазначив Жданов. Водночас у нас у жовтні повернуться з навчань з-за кордону військовослужбовці ЗСУ та має почати постачатися військове озброєння за ленд-лізом. У жовтні, я так розумію, має повернутися перша партія тих, хто навчався. І у жовтні ми повинні почати отримувати важке озброєння вже в рамках програми ленд-ліз. Там буде не 3-5 гаубиць, а повинно бути 30-50 і більше. Принаймні, ми на це розраховуємо. І тому поєднання наших військовослужбовців, які пройшли повний курс навчання по західному зразку, плюс західні зразки озброєння, на яких вони навчалися, дає можливість формування угрупування військ для проведення контрнаступальних операцій. Це вже буде, на мій погляд, новітня армія України повністю західного зразка, наголосив експерт. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.